Роковини трагедії у Вінниці. Торік, 14 липня, росіяни вдарили по центру міста. І тоді загинули 29 людей, серед них троє дітей. Сьогоднішній наш ефір присвячений цій трагічній події. У місті працює Катерина Федотенко, наша колега. Зараз передаємо їй слово. Друзі, ми зараз перебуваємо у Вінниці біля пам'ятного знаку всім загиблим. І просто зараз маємо нагоду поспілкуватися із мамою однієї з загиблих, Ольги Лисенко. З нами пані Тетяна. Пані Тетяно, щирі співчуття. Якщо пригадувати той день, розуміємо абсолютно, що це дуже важко, але що приходить на згадку, на пам'ять? Все приходить. Я не можу смиритися з тим, що її немає. Просто я чекаю і думаю, що вона прийде. Я вже майже рік, і я не можу прийняти, що її нема. Я не можу. Хоча я розумію десь там, що її немає. Розкажіть, як ви дізналися про цей вибух, що про що вперше подумали? Ви зателефонували доньці, як це? Так. Коли був, я була на роботі, і мені вибух. Я вийшла, почала телефонувати, тому що сказали, що на площі Перемоги прильот ракет. Я почала їй телефонувати, тому що я знала, що вона пішла до лікаря іменно в цей час. І вона поза зоною. Ми вже з чоловіком прибули на місце сюди, бо він також був неподалік і їхав. І ми прибули, нас вже тут ніхто не пускав. А о першій годині дня нам вона зателефонувала з лікарні, тому що вона була при пам'яті. Вона пам'ятала все. І мій номер телефона, і як мене звати. Її дали номер, і телефон. І вона мені зателефонувала, сказала: «Мамо, все добре». І я їхала з надією, що буде все добре. А коли вже приїхали на місце, то лікарі вже сказали, що дуже важкий опік. Опік? Так, да, 98% в неї було опіка, що не надіялися, лікували, вона 6 годин боролась, 6 годин, і ми з нею, і лікарі, але не зуміла, на 7-й день її не стало. Це було важко, дуже важко. Сьогодні відкрили ось цей пам'ятний знак, і так само ми знаємо, що родичі висаджували дерева, сакури на пам'ять кожного із загиблих. Покажіть, будь ласка, де сакура на честь вашої доньки? Ось тут наше дерево, ми садили в честь її, тому що згадка. Ми тут проходимо кожен день на роботу, з роботи ми живемо в 5 шагах звідси. Чуть-чуть не дійшла додому. Ну так. Наскільки важливо робити ось такі заходи, саджати дерева на пам'ять про загиблих? І ви кажете, що ви тут буваєте кожен день, напевно, і містяни так само приходять, згадують? Так, да. Приходять, багато людей приходить, і сьогодні ж так само, і раніше були. Також багато дерев садили, багато людей також було, допомагали садити дерева нам. Я вам дуже дякую за цю розмову, за те, що попри емоції ми розуміємо їх абсолютно, попри те, що дуже складно ви розповідаєте, це дуже важливо розповідати, аби всі українці пам'ятали і бачили, що відбулося, так, і що російський агресор робить з нами, з нашою країною, з нашими людьми.